что ж, ребят, значит, мы в отеле Ritz. Сейчас мы наконец-то идем уже на море. Да, мы пообідали. І будемо гуляти по прилеглій території. Дивитись, що тут, як. Ріксос, якщо що, це такий фешенебельний отель, ані і в цих. А, от і наші легенди. Ну, це партнер, я так розумію, що це якийсь партнер. То що він якби не віддільний. Ну, так, да, він як партнерся з нашим Land of Legends. Да, от там ми тільки що сиділи, обідали на другому поверсі. А тепер отримуйте кайф. Ні, все-таки отель должен бути на першій лінії. От все ж таки. На першій лінії. О, дивіться. Гляньте, який тут типу ландшафтний дизайн. Пальмочки. Дивись, які є тут дерев'я. І ось нарешті. Так, ну люди тут плавають. Це вже добре. Слухай, величезний басейн. Тут і моря не потрібно, Лен. І моря не треба. Подивись. Так, по-моєму, даже в Мираді були поменше. Ребята, море закрито за стрічкою. А, ні, ну хоча подожди. А цей відкритий наче. Тут теж якісь лобіо-бари. А скільки там 7 сантиметрів? Лен, Каліспера місна. Яка вона тут така огромна. А, море, запах моря. Де? Білек біч, ото. Ой-ой-ой, дивіться. Что происходит? Что происходит? А, океан. Лена. Оушен. Оль. Майже як Атлантичний океан. Лен, Роналдо versus Месі. Versus. І зараз ми побачимо, хто з вас сильніший. І так. А от я сніму. Так. Ну ладно. Так, Лена, давай. Та що ж таке? Не так легко в давніх влучити. І так, другий раунд. Второй тайм, вообще-то. Оуч. Лена, забей хоть один, сделай это. Давай. Давай, Месси. Соберись. Месяка, соберись. Сейчас. Сделай его. Так, не спеши, не спеши. Ты сильно быстро бьешь. Нет. Ты сильно быстро бьешь. Ты должна довести мяч до ворот. Обхитрить его. Что-то я
вообще снимаешь? Ну это ж эпический матч. Нет. Итак, давай, давай, ты сможешь. Мы бассейне на море, да. Море тут буквально десь скільки тут, 50 метрів може звідси, одразу за оцим, а там де пальми, там уже море. І ми зараз підемо туди, помочимо ноги. Ага. Радикально холодная, то есть вона холодненька, да, но в принципі, ти знаєш, даже Даса, от купатися в принципі можна було б при дуже великому бажанні. Така вода градусів, наверное, 15-17. Холодновато. Ну не критично. Попробуй. 15. Давай.